День медичного працівника – одне із найважливіших і необхідних свят. Тому цього дня ми вітаємо найцінніших людей, яким довіряємо своє здоров'я. Нехай ніколи вас не торкнуться біди і печалі, а тільки успіх і радість вас супроводжує. Бажаємо вам терпіння, сил, витримки та професіоналізму. Нехай ваші дні будуть наповнені хорошими моментами, а ваша допомога людям щедро винагороджується. Отож, вітаємо вас з Днем медичного працівника! Вам неба ясного, кохання міцного без краю. Хай в ваших очах доброта і ласкавість промінням яскраво засяє. Хай в день і вночі завжди світлою буде життєва дорога. В скрутну хвилину зігріє серденько надія на Господа Бога. Із вдячністю щиро подяку щоденно складайте. Відвідати близьких, підтримати в горі ніколи ви не забувайте. Хай чесні і щедрі завжди поруч з вами по стежці крокують. А всі, хто вас знають, усі поважають, з любов'ю у серці шанують. Забутньою стань.